Не можемо не згадати вчорашню заяву Урсули фон дер Ляйн про нібито величезні втрати. Була заява з її уст про 100 тисяч загиблих військових ЗСУ, всіх інших також силових органів України. Після того одразу ця публікація була відкоригована, і заява про 100 тисяч, вона була вирізана з загального монологу пані Урсули фон дер Ляйн. Після того відреагували і в офісі президента, заявили, що загалом не відповідає дійсності заява про 100 тисяч. І на думку деяких військових аналітиків, мова йде в першу чергу про можливу таку цифру, якщо говорити про 200-х плюс 300-х загиблих і поранених за весь час війни з 24 лютого. Скажіть, будь ласка, але чому от виник взагалі такий інформаційний інцидент, на вашу думку? Це така випадковість чи все-таки ні? Ну, дивіться, перший момент і основний момент. Нам дуже важливо розуміти для себе, що пані фон дер Ляйн робить все можливе, щоб допомогти Україні. Це перше основне, нам треба це чітко розуміти, в цьому сумнівів немає абсолютно ніяк. У своїй промові пані фон дер Ляйн сказала про те, що Україна втратила, якщо дослівно, Україна втратила понад 100 тисяч офіцерів. Звичайно, це неможливо, звичайно, що це була обмовка. І тут треба розуміти, що вона так само людина і так само може обмовлятися. Мова могла йти розуміння її про загальні втрати, тобто це не тільки вбитими, а це ще й пораненими, бо якщо ми, ну давайте адекватно проаналізуємо, якщо кількість вбитих настільки велика, то ще й кількість поранених за хрестоматійним розумінням має бути в 3-4 рази більша, ніж кількість вбитих. Тобто це десь до 400 тисяч військових. І це ж ми розуміємо прекрасно, що це неможливо, бо це близько 100 військових бригад. Ну, тобто це не відповідає дійсності. Це був би розгром повний Збройних сил України. Ну, звичайно, але тут іде мова про інше. Тут іде мова про те, що різні джерела говорять про те, що, ну, світові джерела, говорять про те, що, наприклад, як варіант, що втрати українців і росіян приблизно однакові. Ми знаємо, що втрати росіян тільки офіційно підтверджені. Вони сягають більше 80 тисяч людей, за неофіційними підтвердженнями це вже більше 100 тисяч російських військовослужбовців. І це як один із тих варіантів, який міг лягти в основу цієї помилки, яку допустила Урсула фон дер Ляйн. Я бачу в цьому те, що вони визнали те, що це те, що була помилка, і як наслідок зняли цю інформацію для того, щоб не викликати особливе обговорення. Я впевнений, що це не було свідомою частиною російського ІПСО озвучена ця інформація. І, звичайно, що ми розуміємо, що втрати в нас є і втрати величезні, але це втрати точно не в таких об'ємах. І говорити про якісь конкретні цифри ми поки не можемо, бо це є інформація з обмеженим доступом. Але, тим не менше, ми розуміємо, що втрати в нас є. У нас йде війна, а втрати йде і серед військових, і серед цивільних, вони так само великі. І розуміємо, що нам треба боротися за кожного із своїх захисників, коригувати системи ведення бою, системи розвідки і так далі, приводити їх у відповідність. Це, звичайно, відбувається нашим військовим командуванням, це все працює. Але цифри точно не настільки аж великі. Тому перше, це підтримка України, ми її бачимо постійно від пані Урсули, а помилки бувають усіх. Пане Володимире, а от в доповнення до цього питання, ще уточнення невелике, от те, що я побачив в коментарях, в соцмережах, от є в людей от таке запитання, от що більше принесе користь для українського суспільства? Інформація реальна, яка є про кількість 200-300 загиблих поранених українських військових, чи все-таки ця інформація, якщо вона буде прихована або там дещо якось завуальована, то це буде краще для українського суспільства? Як ви вважаєте? Тому що ми бачимо, що в Росії спотворення інформації зіграло злий жарт з російськими військами. Я вам хочу сказати, що під час ведення будь-яких воєн, будь-яких бойових дій, бойові втрати з
ну, наприклад, в даному випадку з української сторони, вони не озвучуватимуться, звичайно, а до закінчення війни вони не будуть озвучуватися для українського суспільства. Ми розуміємо, що вони є, ми розуміємо, що вони достатньо великі, ми розуміємо, що ми, на превеликий жаль, втрачаємо наших захисників, і, на превеликий жаль, у нас є великі жертви серед цивільного населення, в тому числі серед людей похилого віку, серед жінок, серед дітей, і ці цифри серед цивільного населення. Ми періодично озвучуємо, періодично їх озвучує Організація Об'єднаних Націй, крім нас, крім України. Але от втрати серед військових є одною з закритих інформацій, і її озвучувати, і на мій погляд, і це правильно, є до закінчення війни, її не можна. Після закінчення війни ми, звичайно, цю інформацію озвучимо, і, звичайно, ми, держава Україна, повинна буде зробити все, щоб всіх, кожного нашого захисника, наша країна пам'ятала, шанувала, що допомагали їхнім родинам і так далі. Але в момент, поки йде війна, цю цифру озвучувати просто не треба, не можна.